Майдан прийшов. Знову всі співають радісно пісні, бо наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні ви. Більш-менш ми проспівали сьогодні початкову пісню. Добрий ранок, шановні глядачі каналу СТБ. Ви дивитесь караоке на Майдані, яке виходить з Києва з адреси Хрещатик, 15. Біля мене стоять найкращі українські народні співаки сьогоднішнього дня. Усім гравцям у нас є подарунки. Торгова марка «Королівський смак». Королівський смак, якість королівська, ціна народна. Ваші облески. В результаті нашої гри ми розіграємо щотижневе звання «Найкращий народний співак». Найкращий народний співак обирається від сьогоднішнього дня до наступної неділі, коли буде інший найкращий народний співак. Але всі переможці караоке на Майдані щотижня отримують королівські подарунки. Це телевізори. 40-дюймові кольорові телевізори. Ми просто займаємось такою благочинною акцією. Ми роздаємо телевізори українському народу, тому, як і вміє співати. І в кінці року серед переможців караоке на Майдані розіграється автомобіль. Автомобіль також від торгової марки «Королівський смак». Це не означає, що торгова марка автомобіля «Королівський смак», тому що немає таких автомобілів. Це буде шикарний, класний автомобіль. Сьогодні в результаті першого туру я вибираю лише двох учасників другого туру. І вибираю в результаті виконання пісні, яку ми жодного разу не виконували в першому турі. Я думаю, що вона навіть не дуже вийде у нас, ця пісня. Тому якщо Пономарьов дивиться цю передачу, будь ласка, сядь, щоб ти не впав. Пісня називається «Любиш ти мене чи не любиш». Ви чули таку пісню коли-небудь? Так! Співали? Так! Та ну. Зараз перевіримо. Будь ласка, ваші облески Олександру Пономарьову. Перший тур. Любиш ти мене, чи не любиш? Віриш ти мені, чи не віриш? Знаєш, що завжди ти зі мною будеш. Ти мене ніколи не летиш, як метелик та світло, любиш ли те, що яскраве, не все, що блистить, буде срібло, це тобі не цікаво. Те, що не вірила, віриш. Те, що не знала, не знаєш. Те, що не знала, ти знаєш. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Любиш ти мене, чи не любиш? Віриш ти мені, чи не віриш? Знаєш, що завжди буде мною. Що не знала, ти знаєш. Те, що не ділиться, ділиш. Кохаєш ти і не кохаєш. Любиш ти мене, чи не любиш? Віриш ти мені, чи не віриш? Знаєш, що завжди ти зі мною будеш. Ти мене ніколи не покинеш. Любиш ти мене, чи не любиш? Чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною будеш. Ти мене ніколи не покинеш. Любиш ти мене, чи не любиш? Віриш ти мені, чи не віриш? Ваші обласки пісні Олександра Пономарьова. Давайте все-таки врахуємо гендерну ситуацію і виберемо дівчину. І це буде оця дівчина, ваші обласки її, йди до мене. Так, дивіться, давайте знайомитись.
Мене звати Анатолій. Все, цього досить. Мене звати Настя. Досить, це прекрасно. Ставайте туди Анатолій і Настя. І зараз я вам скажу, хто буде вашим конкурентом. Третім учасником другого туру гарантовано від мене буде Віктор Капасина, місто Одеса. 28 березня в місті Одесі відкривався один з ринків. Не будемо казати, який. Та було караоке на Майдані, без зйомки. Віктор там феєрично переміг. А зараз я хочу подивитися на ваші широко розплющені очі, тому що я вам продиктую ті пісні, які ви будете співати. Одну з них можете вибрати в другому турі. Пісня Наталії Бучинської «Назначений судьбою». Я ніколи не співав цю пісню, клянусь. А ще більше, я навіть не чув пісню Ірини Білик «Невірної». А вона в списку є. Пісня Олександра Войвудського «Душа». Я знаю цю пісню. Пісня «Плач Єремії» – вона. Пісня вулиці Бурської «Метелики бабочки». Що за пісня? Пісня Алли Пугачової «Мадам Брошкіна». Я її беру. Ага. Секундочку. Пісня гурту «Астудіо Джулія». Українська народна пісня «В саду гуляла, квітки збирала». У мене є ще одна пісня в списку. Гурт «Аферістки», пісня «Стасік». Ну, я навіть боявся читати, я не знаю, що це таке. Хто-небудь чув гурт «Аферістки»? Це вони самі прийшли і вписали, поки ми готувалися до передачі. Готуйтеся до виконання в другому турі. Але зараз виберемо ще одного претендента на перемогу. Це той, хто виграє аукціон. В першому турі, проспівавши пісню Пономарьова, я не зрозумів, хто як вміє співати, тому що, по-перше, пісня дуже швидко йде, по-друге, мені не хочеться її сильно рвати, по-третє, чесно кажучи, це не ваш коник музичний, пісня Пономарьова, правильно? Любиш мене чи не любиш? Ну, ви звикли до інших пісень. 50 гривень початкова ставка. Де ззаді? А, ви ж хочете завжди, я так зрозумів. 50 гривень у вас є? Є. 50 гривень. Раз. 100. А мені цікаво, яку пісню ви хочете проспівати з того списку? Гурт «Аферістки»? Да. Серйозно? Да. Я зараз заплачу сам гроші, я ніколи не чув всю пісню. 100 гривень. Раз. Да, з того списку. 150. Єс, а що у вас за пісня? Вона. «Плач Єремії». 150. Раз. 300. Раз. У нас іде змагання між людиною, яка хоче виконати пісню гурту «Аферістки», не знаю, як називається, і пісню «Вона, плач Єремії». 300. 2. 300. Ну, у вас такий гаманець, що можна торгуватися і далі. 300 гривень. 3. Ваші обласки, місце продано. Так, як вас звати? Лілія. Лілічка, беріть, будь ласка, свої 300 гривень, кровних, зароблених, сподіваюся, своєю чесною працею, і кладіть зелений капелюх. До речі, де ви заробляєте свої грошики? Що? Стипендія. 720 гривень? 780. 780? Так. Да. Ми знайшли четверту учасницю другого туру. Ваші обласки, її місце продано. Зелений капелюх, кладуться гроші, які потім можуть поділити між собою фіналісти, а можуть їх віддати на благочинність. Ми традиційно вже продовжуємо декілька місяців підряд збирати гроші для поранених бійців АТО. І в травні місяці ми збираємо гроші для Валентина Ковальського, 91-го року народження, з міста Житомира. Він служив під 95-й бригаді, і ще в липні 2014 року його було важко поранено, і він до сих пір лікується у Київському клінічному військовому госпіталі. Ось така у нас є можливість благочинно віддати гроші. На цьому наш аукціон закінчений. Спасибі тим, хто брав у ньому участь, хоча брали аж 3 чоловіки. Місце продано. Переходимо до другого туру. Ваші обласки учасникам другого туру. Починаємо з Віктора Капасини. Ви можете далі вивчати, розучувати пісні, слухати їх. Ти, я бачу, приїхав З групи підтримки. Да. Скільки народу привіз з собою? Ну, от троє, і друг дєтства воно ще стоїть. Друг дєтства з грошима, да, на всякий случай стоїть? Та ні. Розкажи, як ти готувався до сьогоднішньої зустрічі нашої? Ми з тобою в кінці березня співали в Одесі. А диви, у тебе от якийсь пропуск караоке-клуб, бачите? Дивіться, от, бачите? Не угадали. А що це таке? Это X-Factor. Ти ходив на X-Factor? Да. І що? Пройшов. Наївний. Мені сказали, що позвонять. Ну, сказали, да. Я зрозумів. Значить, дивіться, Віктор був на предкастингу. На предкастингу Віктору сказали, ну, нам сподобалось, ми тобі подзвонимо. Ну, просто є тисячі людей, яким так і не подзвонили. Ти телефон тільки не загуби. Не загуби. Тому що дехто тупо провтикав і загубив телефони. І потім кажуть, а мені не дзвонили. Розкажи, до речі, давай тоді про інше поговоримо. А як от треба готуватися на X-Factor? Як ти вибирав пісню, ти радився своїм друзями, да, чи як? Ну, я вспомнив все, що можна було. Угу. Список написав? Звісно. Це викреслив, так? Да? Так. 5 пісень було. І?
И я спел одну из них, Happy and Boombox, которую я пел на финале в Одессе на караоке на Майдане, песню на бис. И как бы она прошла. Сегодня день мамы. Я забыл. Что можешь сказать про маму? И чем можешь ты ей передать привет? Мама, я тебе передаю привет. Передаю привет мореходному училищу имени Маринеско, родным, друзьям и Одессе. Вот и все. Песня из списку. Мадам Брошкина, Аллы Пугачевой, потому что другого ничего из списка не знаю. Ваши лоски Виктору слухаем его. Подержите, пожалуйста. Я живу одна, такие вот дела, а все она взяла и мужа увела. И он теперь живет с этой дурой, крошкою, целует руки ей, греет ножки ей. Я знаю, что у нее, душа кошкина, а я хорошая, мадам Брошкина. Она такая, никакая, не такая, ну что ты в ней нашел? А я такая, блин, такая, раз такая, но мой поезд ушел. Спасибо! Ну, ти більш-менш точно співав, ну і нормально. Ну, пісня як би женська, ну я постарався максимально приблизитися до Калі Борисовні. Добре, спасибі. Далі у нас буде співати Настя. Настя, іди сюди, ти так кривалася. Розказуй, хто ти. Я проживаю в тому куточку України, яку зазвичай називають голосом України. Це я з Волині. Угу. Я з Волині, селище міського типу Маневичі. А хто називає голосом Волинь? Всі. А поїдь в Хмельницьку область і скажи, що голос України – це не Хмельниччина, а Волинь. А потім поїдь в Буковину і скажи, що от голос України – це не Буковина, а Волинь, і нарвешся на неприємності. Ну, ну у нас дуже співачі голоси. Я знаю. Ну, просто якось ви дуже зухвалі, Волинь. А може ти одна така? Ну, ти приїхала сьогодні постояти під київським сонцем? Я навчаюся в Києві в Інституті інтелектуальної власності Національного університету Одеської юридичної академії в місті Києві. Ох, нічого собі, я спеціаліст до нас потрапив. Так ти в курсі, що ми співаємо зараз лише пісні по списку? Чи саме інтелектуальну власність? Ну, так. Ми співаємо ті пісні, на які у нас є дозвіл виконувати пісні на караоке на Майдані. Добре, давай привітаємо твою маму. Вона, до речі, у тебе співає? Вона в мене не співає, я голосом вдалася в тата, але так як з нагоди, я дуже хочу привітати мою маму зі святом цим, побажати їй насамперед це здоров'я і передати, що я її люблю. Дякую. А ти слухняна доця? Ну. Не тікала з дому, на двері воду не ляла, щоб не репіла? Ні, не було такого? Ні. Ну, молодець. Пісня, яку ти вибрала? Лиш вона. Багато вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона сидітиме сумна, буде пити. Дешевого вина я співатиму для неї, аж примітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Музика.
світі повелося. Я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжемося по Русі ковані. Лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж примітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Настя! І це не останнє виконання пісні «Вона» в сьогоднішній передачі, тому що ми не забороняємо співати двом учасникам одну пісню. І ви також, я так розумію, налаштовані заспівати пісню «Плаче Єремії»? Ні. Ха! А студія? А студія? Джулія. Джулія, розказуйте, хто ви? Такий з високим голосом, серйозний мужчина в шкірянці. Я з міста Южна, Одеська область. Співав в 13-му році, підполковник Служби цивільного захисту. Я думаю, десь я бачив цю історію. Я друге місце зайняв. Ти звідти приїхав зараз сюди спеціально? Чи... Ні, на підвищення кваліфікації. І ким ти тепер будеш, коли підвищишся? Ну, я працюю в адміністрації міського порту Южний тепер. Ох, нічого собі. Тепер я візьму парасольку і запитаю тебе наступну річ. Яка сім'я? Нагадай. Двоє дітей, дружина. У тебе хлопчик, дівчинка? Да, дівчина і хлопець. Ага. Вони навчаються? Навчається дівчина, танцює, грає на саксофоні. Вау! 9 років. Серйозно? Буде 10, так. Да. Так ти її проведеш на шоу «Україна має талант»? Попитаємося. Да? А скажи мені, будь ласка, в День матері в тебе є що сказати мамі своїй? Ну, я хочу привітати свою матір, також всіх матерів з цим святом, побажати їм щастя, здоров'я, самого найкращого. І щоб їхні діти їх слухали? Да, щоб діти їхні слухали. Ти свою маму слухаєш? Так, також. Друзі мої, пісня «Джулія», а студія. Підтримайте мене! Девчонка из далеких дней, по школе бегал я за ней, домой провожал, записки тайком писал. Мы незаметно подросли, и эти дни давно ушли, и я не скрывал, что лишь о тебе мечтал. Но только все пошло ко дну, и я не знаю почему. Уехала ты в далекую страну. Тебя полюбят там опять, но будут по-другому звать. Чему вспоминать не новое имя твое? По-моєму, ви виступили як заправський ресторанний співак, клянусь. А не як та висока посада в порту Южний. Ну що ж, друзі мої, залишилось послухати Джокера. Джокера, який виклав 300 гривень для того, щоб виконати пісню... Мадам Брошкіна. Ти аферістка. Ти сказала, що ти будеш співати аферістка. Ні, я то не знаю просто. Так я то не знаю. Ти мене здивувала, що ти знаєш ту пісню. Ну давай розказуй, хто така. Я звідки зайві 300 гривень у студентки? Получаю стипендію, отримую в Житомирському національному агроекологічному університеті. А ти живеш в Житомирі? Да, в Житомирській області. Я проживаю, а коли навчаюся, я проживаю в гуртожитку. І що ж ти будеш їсти в гуртожитку 21 день? Ну, додому їжу кожну неділю. Кожну неділю? Да. І привозиш бебехи, да? Так. З картопелькою? Так. От у мене друг, з яким ми навчалися, він привозив крольчатину. Ні, я не привожу. І нам на п'ятому курсі крольчатина була отут уже. Ми вже хотіли, щоб він хоч щось, хоч курку привіз би, Боря. Ні, він крольчатину привозив.
Я привожу зошити, книжки, вижу додому, вчуся. Святим Духом ти, так? Да? Так, да, так. Да. Ну, давай тоді поздравимо маму з Днем Матері, ставай в центр кола. Маму як звати? Наташа. Наташа, зараз ми вас привітаємо, давай. Мамо, я дуже тебе вітаю з цим святом. Бажаю тобі, щоб ти завжди була здоровою, щасливою, щоб завжди тебе радували твої діти. Ну і я. Подожди, а що, а скільки у вас дітей? І я. Діти, ну, і я. Діти. Це ще одна сестричка в мене є. Угу. Можна я звернусь до твоєї мами? Мама, Наташа, будь ласка, ну ви крім зошитів кладіть що-небудь поїсти? Тому що вона в гуртожитку. Скоро взагалі тільки на чай перейде і воду. Так, пісня? Мадам Брошкіна. Мадам Брошкіна. Хорошая мадам Брошкіна, она такая никакая, никакая, ну что ты мне и нашел, а я такая, блин, такая, раз такая, новый поезд ушел. Лиля, Лиля мадам Брошкіна. Увага! В караоке на Майдані у фінал проходять ті двоє, хто отримав найбільше оплесків. Хто це? Зараз дізнаємось, коли ще раз почуємо оплески для учасників. Хто за Віктора? Ваші оплески Віктору. Хто за Настю? Ваші оплески Насті. Дивно. Хто за Лілю? Ваші оплески Лілі. Хто за Анатолію? Обласки Анатолію. Вітя, йди до мене. Знаєш, в чому виявилась проблема? Я думав, це тобі навпаки допоможе. Ти сказав, що ти прийшов в X-Factor, вони думають, так і хай йде. Хай яйця залишить собі і йде. Ну, може бути, може бути. Думаючи, тільки в цьому справа. Ну, якщо був другий список пісень, може бути, і сход був би другий. Знаєш, що кажуть футболісти? От якби було поле краще, ми порвали оцю Фіорентіну к чортовій бабушці. А так поле нам підсунуло сьогодні якесь не те. У нас гра. Спасибі, що приїхав. Дякуємо. Добре. Ваші оплески Віктору проважаємо з Майдану. Ми ще, може, з ним побачимось на X-Factor'і. Я тобі цього бажаю. Все-таки, ви аплодували однаково для цих трьох учасників другого туру. Ще раз, будь ласка, хто хоче далі слухати Настю, ваші оплески Насті? Хто вважає, що сьогодні в фіналі мусить співати Лілі, ваші оплески Лілі? Хто вважає, що фіналістом мусить бути Анатолій, оплески Анатолію? Так, абсолютно точно фіналісткою стала Ліля. А Анатолій і Настю ще раз переаплодуємо. Давайте не будемо мучити ваші долоні. Підніміть руки за Настю. Порахував, опустили. Підніміть руки за Анатолія. Да, по-моєму, менше. Чи ні? Все, тоді будете аплодувати, поки не закляхнете. В караоке на Майдані ведучий не хоче бути побитим. Він хоче, щоб все було чесно. У нас абсолютно чесна, некорумпована, прозора програма. На ваших очах визначаються ті, хто збирають гроші глядачів. Будь ласка, хто з Анатолія? Обласки Анатолію. Спасибі. Хто за Настю? Обласки Насті. Було більше у Насті. Ти був в 13-му році? Да. Сьогодні 15-й. В 17-му році виграєш. А сьогодні 10 є. Спасибі, що ти прийшов. Спасибі, що ти співав. Дякую. Привіт дружині, привіт дітям. Ну, ми ще побачимось. Да.
Через 2 роки Анатолій буде проводити свою підвищення кваліфікації, стане начальником Южного порту і всієї акваторії України. А поки що він отримав лише яйця. Сьогодні дівчачий фінал, дівочий фінал. Я не думав, ідіть до мене сюди, будь ласка. Отже, у фіналі співають Настя і Ліля. Оплески. Я роздаю капелюха дівчатам. Який ти хочеш взяти? А чому ти хочеш взяти червоний? Ти цей хочеш взяти? Ну, в тебе немає вибору. Ти будеш другою співати, ти будеш співати першою. Пісня? «Назначений судьбою» Наталія Бучинська. Наталія Бучинська. А можна вибрати, щоб хтось мені допомогав? А ти будеш стояти по центру? Да. А тобі знайти рахівника? Так. Да. Іди до мене. А ви звідки, до речі? З Тернополя. Так, Тернопіль, ви з Житомирської області, а та дівчина з Волині. Ви вмієте рахувати гроші? Так. Чим доведете? Де працюєте? В прокуратурі. Я сподіваюся, вам ніколи не доводилось рахувати гроші ніде, крім каси прокуратури, де вам зарплату видавали. Зарплата, тільки зарплата. Як вас звати? Сергій. Подивіться на це обличчя. Це правда. Будь ласка, бери капелюх. Друзі мої, ця пісня ніколи не лунала в караоке на Майдані. Нарешті цю пісню ми співаємо. Слова такі: вся жизнь умістилась в одну мгновенні, і я поняла, зачем жила. В назначеному місці, в назначеному часі тебе одного я ждала. Тебе є хлопець? Да, мене є чоловік. Ого! А де він? Нема тут. Тут нема? Ні. Це твій чоловік? Да, да. А що, чому... А чому ти кажеш, що його нема? Він відійшов? Да. Пока муж пішов за півом, за півом, за півом. Ца-ца. Будь ласка, чоловік туди. Як тебе звати? Юра. Юра, у нас прокурор сьогодні на Майдані, тому ми уникаємо корупції і тебе сюди гукаємо до нас, щоб ти своїми грошима не зробив перемогу своїй дружині. Давно живете разом? Рік. Друзі мої, ваші оплески. Лілі, вона співає. Підтримуйте мені. Фінально. Жизнь уместилась в одно мгновенье, и я поняла, зачем жила. В назначенном месте, в назначенном часе тебя одного, одного я ждала. Назначенный судьбой, земной и неземной, нежный ангел мой, ты только мой. Назначенный судьбой, земной и неземной, ангел воплоти на моем пути. Ліля, щось там ти трошечки збилася, так? Да? Ну це гра. Ми в грі співаємо ті пісні, які нам дав музичний барабан. Ну я музичний барабан, Настя. І що ти вибрала? Народну пісню «В саду гуляла». Сама будеш брати? Я, чесно, перший раз буду виконувати, то можна я сконцентруюся на словах, а когось мені... Сконцентруюся на словах і на мелодії? На мелодії. Ви звідки? З Рівного. З Рівного? Так. Да. Так, так, так. Я фінансист. Рівно, це ж не Волинь, правильно? Ні, не Волинь. Як вас звати? Інна. Інна, вмієте рахувати гроші? Звичайно, я фінансист. Де працюєте? В будівельній фірмі. Ну, все побудоване стоїть ще? Будуємо. Тобто правильно порахували? Так. Добре, хорошо, будь ласка. Ви берете капелюх. Капелюх червоненький, він лежить, бачите, на телевізорі. І збираєте гроші для Насті. А Настя хвилюється і співає пісню, яку на цій площі, на цьому Майдані знають всі. Не знає лише Настя. В саду гуляла, квітки збирала. Прекрасна пісня. Чарувала, причарувала, причарувала.
Насті. Вибачте. Ти хочеш сказати, що ніколи не чула українську народну пісню «В саду гуляла, квітки збирала»? Ні. А які українські народні пісні ти коли-небудь чула або співала? Чом ти не прийшов? Так. Друга, як місяць зійшов? Та ні. Я просто цікавлюсь. Будь ласка, ставай туди на місце. А зараз я хотів би сказати, що у нас рахуються гроші. І поки рахуються гроші, у нас відбуваються дві речі. Річ перша. Рубрика, яка називається «Новий хіт». Сьогодні в рубриці «Новий хіт» для вас будуть співати дівчата, яких ви могли бачити, наприклад, в проєкті «Шанс». Це активні, жваві, прекрасні співачки. Дует «Анна Марія». Ваші оплески Анні і Марії. Здравствуйте. Доброго дня, доброго дня. Ми сьогодні знову на цій сцені, нам дуже приємно. Але сьогодні буде нова пісня, Ігор Васильович. Тому що рубрика називається «Новий хіт». Новий хіт, хто написав пісню? Пісню написав наш гітарист нашого гурту Олександр Дворецький. Так. Пісня називається «Твоє місто». Я думаю, що сьогодні тут люди присутні з різних міст України. І це буде для вас. Ви знаєте, люди, ми хочемо зробити зараз таку річ. Незалежно від того, знаєте ви один одного чи ні, ви повертаєтеся до людини, яка стоїть чи справа, чи зліва від вас, берете її за руку, підіймаєте руки до гори і хитаєтеся у такт наступної пісні.
прекрасно все відбулося. Ігор Васильович, ви знаєте, в нас є така новина. В нас зараз готується альбом до виходу, наш перший дебютний альбом. От і 11 червня в місті Києві відбудеться великий концерт. Тому от ми хочемо попросити вас, як людину, яка дуже багато значить в нашому житті, запросити всіх, хто тут сьогодні є, і всю Україну, в принципі, на наш концерт. Я запрошу всіх, якщо ви мене запросите на концерт. Ми вас запрошуємо в першу чергу. Добре, тоді, шановні громадяни, приходьте 11 червня на концерт дуету Анна Марія. Вони прекрасні, енергійні і класно співаючі дівчата. І на вас чекає скільки? 25-23? Скільки пісень будете виконувати? Десь біля 20. Коротше кажучи, приходьте з бутербродами, вам буде приємно. Ваші обласки Анні Марії, спасибі їм велике. І це був новий хіт від дуету Анна Марія. А зараз я повинен сказати, хто з вас сьогодні отримує звання найактивніший вболівальник програми «Караоке на Майдані». Дивіться, я хочу вручити капелюшок найкращому вболівальнику, цьому сивочолому мужчині, який реально себе дуже класно вів. І я хочу звернути увагу на його зачіску. Це прекрасна зачіска. Як вас звати? Леонід. Льоня, спасибі велике, що ви сьогодні так себе активно вели. Льоня, ну інший подарунок для активного вболівальника – флешка з моїми улюбленими піснями. Мої улюблені пісні, це мається на увазі пісні, які співають переможці «Караоке на Майдані». Наталя Валєвська, «Авіатори», «Антитіла», Павло Табаков. Моє місто. Я вам, знаєте, за що вручаю? У вас було дві сумки, але ви все одно за Анною Марією ще умудрилися підняти руку. Як вас звати? Дякую, Маріна. Маріна, спасибо, що ви сьогодні прийшли до нас. І вам дякую. Вам сподобалось? Дуже. Як думаєте, хто переможе? Я думаю, Настя. Ви її кинули? Так, тому що вона моя землячка майже, тому я її підтримую. Що значить майже? Наші області межують між собою. Скільки ви її кинули грошей? Не пам'ятаю, все, що була, всі дрібниці, що були в кошельку, все кинула. І поки фіналістки думають, чи допомогли їм гроші, наприклад, Марини, щоб перемогти сьогодні, я нагадаю, що переможець стає найкращим народним співаком України на тиждень, отримує медаль з глини, слава Богу, а не з золота, і отримує королівський подарунок від торгомарки «Королівський смак», це телевізор. А також, коли ми будемо визначати найкращого народного співака України 2015 року, буде претендувати на отой автомобіль. А поки що дізнаємось, хто виграв сьогодні телевізор і буде співати нам пісню на біс. Спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Шановні глядачі, нагадаю вам, що ви дивитесь «Караоке на Майдані», у нас зараз фінал. Ми зараз дізнаємось, хто скільки зібрав грошей. «Караоке на Майдані» – це народна гра, яка відбувається на вулиці щонеділі. І де звичайні люди, які кажуть, що вони типу вміють рахувати гроші, беруть гроші і рахують. Яку суму зараз ви порахували в капелюсі у Лілі? У Лілі 258 гривень 25 копійок. Мені цікаво, ці 25 копійок вони погоду роблять чи ні? І так. І Анастасія так. Сьогодні зібрала 122 гривні. Не вгадали. Скільки? 364 гривні і 5 копійок. Ну, перемогла Анастасія. Ваші обласки, Настя. Ми обмінюємось капелюхами. Якщо буде ваше бажання, ви можете благочинно віддати гроші, які ви зібрали на лікування важко пораненому бійцю АТО. В травні ми збираємо гроші на лікування Валентину Ковальському. Спасибі тим, хто вміє рахувати гроші. Спасибі вам за те, що порахували гроші переможниці. Ну що, Люля, без телевізора знову? Нічого. Будь ласка, корзинка від торгомарки «Королівський смак» для тебе. Від програми «Караоке на Майдані» за те, що ти сьогодні була у фіналі, тобі DVD «Караоке» і футболка, що не в грошах щастя. Якщо ти цю футболку одягнеш, вона тобі буде як ночнушка, тому що вона отака. І тобі тоді, чоловік, остаточно вибачить сьогоднішній програш. Проважаємо Лілю з Майдану, спасибі їй. Вона була жокером сьогоднішньої передачі. Настя. Ви, напевно, не раді. Я не радий? Ну, по вашому лиці. Секундочку, ти сьогодні прийшла на Майдан для того, щоб я в фіналі зрадів твоїй перемозі? Ні, ми, напевно, хотіли, щоб Ліля перемогла. Ні. Дайте мені, будь ласка, жовту футболку. Дивись, я зараз тебе нагороджую, і ти зараз зрозумієш, в чому моя радість. Моя радість полягає в тому, що у 852-й передачі перемогла саме ти. Але я цього хотів уже 851 тиждень. Віриш?
Я так вам дякую за підтримку, дуже вдячна. Чесно, тим, хто вболівав за мене, кинув, можливо, свої останні гроші. Я дуже вам вдячна, чесно. Дивіться, я хочу вам сказати, що реально отаких щасливих переможців у нас давно не було. Людина не вірила, що в караоке на Майдані можна перемогти. Диви, хочеш на зуб попробувати? Це глина. Це глина, це українська глина. Це не якась дурна платина чи золото, це глина. Цю перемогу я отримала завдяки своєму вчителю. В першу чергу зараз позвоню йому і порадуюсь. Давай зараз позвонимо. Зараз? Так, да, давай. Зараз позвонимо вчителю і скажемо, що ви там робите. Як його звати, чи це вона? Синютін Олександр Володимирович. Давай, Олександр Володимирович, набери мене, будь ласка. Заслужений? України. Заслужений композитор України. Нічого собі, так мені її мушу сказати. Він знає, що ти тут? Ні. Він не знає, що ти тут? Зараз він тобі скаже, я тобі казав, не ходи на караоке. Олександр Володимирович. Я зараз на караоке на Майдані, я перемогла. Я сказала, що в першу чергу позвоню вам і скажу цю радісну новину. Я вас вітаю, це Ігор Кондратюк. Я їй вручив всі подарунки, які є. Єдине в мене до вас зауваження, як до викладача вокалу. Ви знаєте, що вона не знає української народної пісні, в саду гуляла, квітки збирала? Ні, насправді я хочу вам сказати, що вона дуже щаслива. Спасибі вам велике. Давайте поаплодуємо нашому викладачу. О, вдячна дитина, бачите? І тут же викладачу сказала, що викладачу може трошки майонезу подарувати потім. Для викладача вперше в караоке на Майдані продукцію торгової марки «Королівський смак». А телевізор – королівський подарунок для тебе. Дякую. Так, ну після того, ти всіх подякувала, іди, будь ласка, вибери пісню на фінал. Нагадаю, що на фінал за пісні, які вони не хотіли співати, ніхто. Нічого. Шановні громадяни, передача закінчилася. Наступної неділі ви будете також співати тут на Майдані. Усі, хто тут був, я люблю більше, ніж тих, хто тут не був. Цілую, люблю, бувайте. Ваші оплески вам. Спасибо. Ми познайомились з тобою, я плила на матрасі. Ти красивий був, ти плив на баркасі. Улиця мені не скриває глаз, но случайно мой перевернувся матрас.